Пластичний хірург з Туреччини протягом тижня оперуватиме дітей Дніпропетровщини. У Дніпрі він не вперше. Минулі роки співпрацював з нашими травматологами. Цьогоріч разом з дніпровськими отоларингологами Хакан Агир виправлятиме у маленьких пацієнтів вроджені щелепно-лицьові вади. У Дніпрі він проконсультував кілька десятків дітлахів. Понад 10 обрав для хірургічного втручання. Всі випадки складні і не терплять зволікань. Впродовж 2 років Хакан Агир приїздить до України, аби допомагати рятувати життя маленьких українців. Оперує малечу разом з місцевими фахівцями у Львові та Дніпрі. У нашому місті хірург проконсультував вже понад 500 дітей. Хочу ділитись своїми знаннями, захоплююсь українськими колегами. Також я тут, щоб показати, я з Україною. Іноді тут доволі небезпечно, але я маю бути тут, щоб допомагати ще й цивільним. Вони теж потребують нашого лікування. Хочу бути частиною цього і планую приїхати наступного року. У нас є багато спільної роботи. Турецький хірург вперше прооперував Мирославу, коли тій було 3 місяці. У малої розщілена піднебіння та губи. Через це мовленнєві проблеми і труднощі з прийомом їжі. Коли я побачила після першої операції, діти починають їсти приблизно на 4-5 день. Ми на 2-й день випили 200 мл суміші. Хакан спитав, вона хоч 50 випила, я кажу, 200 додому. Тобто, а після 2-ї операції, це також було так хвилююче, але я була рада, що в моєї дитини немає цієї більше вади. Зміни надзвичайні, ділиться мама Мирослави. Показує фото доньки до операцій. Жінка вражена ювелірною роботою лікарів. Тепер замість вади – посмішка маленької красуні. Аналогічні випадки, кажуть хірурги, важливо оперувати у ранньому віці, щоб дитина могла нормально розвиватись. Ми беремо пацієнтів з народження, з самих маленьких пацієнтів. І, звичайно, ми дуже багато навчаємося в Хакана і переймаємо його досвід і опановуємо його у нашій лікарні. Якщо ми прооперуємо лише щілину, то у дитини можуть бути великі проблеми з вухами в майбутньому. Ось тут саме ми працюємо разом і ми повертаємо і якість слуху, і якість мовлення дитини, і годування дитини, і дихання дитини, і розмови дитини. З турецьким хірургом Яна і Мирослава спілкуються через месенджери. Якщо є якесь питання, завжди буде й відповідь. У Дніпрі Хакан Агир пробуде до кінця тижня. В нього заплановано понад 10 оперативних втручань. Лада Донець, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».